У будинку 102 на проспекті Червоної Калини замість старих вікон вже стоять металопластикові. Аби їх встановили, ЛКП виділило понад 20 тисяч гривень. Це гроші із квартплати, яку платять самі мешканці. Будинок за липень місяць заплатив 100% оплату поточну і погасив борги. Станом на сьогоднішній день мешканці даного будинку заборгованості, крім поточної проплати вже нарахування за серпень, немає. Мешканці тішаться, тепер взимку не мерзнутимуть. Треба було поміняти, тому що холодно, зимою дуже холодно. Наприклад, ми живемо тут на другому поверсі і тягне дуже, а тепер буде тепліше. І дуже швиденько за один день вікна були поставлені, діти мої в шоці були. Кажу, мама, що це таке відбувається? У Сихівському районі це перший будинок з новими вікнами. Планують оновити ще один. Однак усе залежить від того, чи вчасно мешканці сплатять за комунальні послуги. Ми плани маємо великі. Зрозуміло, це все залежить від мешканців, тому що ми прерогативу даємо тим житловим будинкам, де мешканці сплачують 100% борги і поточні оплати за комунальні послуги, ці будинки ми плануємо на заміну вікон. Такі роботи тривають у всіх районах міста. Протягом вересня місяця має бути виконано робіт на суму понад 300 тисяч гривень і буде охоплено порядка 300 вікон. Кожне ЛКП, окрім, ми розуміємо, центральної частини міста, де є будинки в пам'ятці ЮНЕСКО, так? Там пластикові вікна не дозволяється, це зрозуміло, ось влаштовувати, а в основному у нас майже охоплені всі ЛКП. В управлінні житлового господарства обіцяють, що це лише початок. Замінити старі вікна планують в усіх будинках міста. Христина Стець, Ольга Головецька, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.